Не обов'язково бути тибетським монахом, щоб займатися йогою. І взагалі, кажуть, що йога – це заняття, що під силу кожному. Чи правда це? І чи дійсно можна засвоїти це заняття в дорослому віці? Сьогодні ми це перевіримо. А мене звуть Марта Іванова. Не перемикайте! Якщо ви думаєте, що ви вже занадто виросли для йоги, то ви дуже помиляєтесь. Скажу більше, йогою якраз рекомендують займатися у дорослому та зрілому віці. Звичайно, що опановувати це мистецтво краще в дитячий період. Але навіть якщо вам 50 чи 60, це не проблема. А фізичні навантаження ніколи не будуть зайвими у будь-якому віці. Багато дорослих людей сприймають йогу як вид спорту або фітнесу. Але запам'ятайте, йога в першу чергу – це філософія здорового способу життя. Також не варто сприймати йогу як якусь релігійну секту. Навіть найбільш її фанати розуміють йогу лише як науку про гармонію та рівновагу. Початківцю у йозі може бути незрозуміло багато термінів, чудернацьких слів. І як це все запам'ятати? Насправді все дуже просто. Йога – це комплекс асан, тобто вправ, що виконується в певній послідовності. Зазвичай заняття закінчується шавасаною. Це свого роду відпочинок для тіла і перезавантаження для мозку. Також однією з головних асан є пранаяма, що дослівно перекладається як контроль або зупинка дихання. Головним завданням вправи є встановлення контролю над думками, які тісно пов'язані з диханням. У чому, ви думаєте, секрет довголіття тибетських монахів? Правильна відповідь – у їхньому здоровому способі життя, довгих медитаціях і, найголовніше, заняттях йогою. Хочете прожити 120 років і виглядати прекрасно? Раджу вам не гаяти часу і якнайшвидше бігти у найближчу йога-студію. Я думаю, буде доречно розповісти про переваги і користь від занять йоги. Отож, перше, що ви отримаєте від тренувань – це здорове підтягнуте тіло, кращий кровообіг і глибоке дихання. Звичайно, що не слід розцінювати йогу лише як фізичні вправи, тому що це, в першу чергу, духовна практика. А недовгі медитації, навіть 15-20 хвилин на день, допоможуть вам звільнити розум від зайвих думок. Йогою можна займатися не тільки у йога-студіях, але й вдома. Домашні заняття вважають навіть більш дієвими в духовному плані. Але запам'ятайте одну важливу річ. Незалежно від того, де ви займаєтесь, у студії чи вдома, йога не повинна приносити вам фізичного болю. Адже йога – це не спорт. Цікавлячись йогою для дорослих, я просто не могла оминути акро-йогу. Для дітей вона може бути дещо незрозумілою і важкою. Але якщо ви в дорослому віці і маєте другу половинку, акро-йога саме для вас. Отож, цей вид йоги передбачає в собі парні заняття і повну довіру між партнерами. Такі вправи не лише розвинуть вашу гнучкість і покращать фізичний стан, а ще й зміцнять ваші стосунки. Думаю, що з сьогоднішнього сюжету ви зрозуміли, що йогою може займатися будь-хто. І вона не така страшна, як здається з першого погляду. А для вас сьогодні працювала я, Марта Іванова. Зустрінемось у наступних ефірах або у йога-студії. Я тепер тут буду часто з'являтись.